З 8-ї ранку пані Тетяна у лісі, розповідає, за будь-якої можливості проводить вільний час у пошуках грибів. Сушимо, марінуємо, і жаримо, і супи варимо. Ну, гриби як гриби. Якщо сідубне, то во всі блюда йдуть. Таких, як пані Тетяна, охочих зібрати грибів для різноманітних страв цьогоріч багато. Був непоганий врожай, і от нещодавно, може навіть сьогодні, це збирали гриби. Цей рік дійсно багатий на гриби. Директор Інституту зернових культур та досвідчений грибник Владислав Черчель розповідає, це можна пов'язати з кліматичними змінами, терясними опадами. Літо у нас метеорологічно закінчилося 19 жовтня. Тобто фактично осінь тільки розпочалась. І якраз випали опади, температура тримається якраз така грибна, можна сказати, 10-15 градусів. Збирати гриби рекомендують у віддалених від міста лісах. Не варто забувати про екологічну ситуацію, тим більше в індустріальних населених пунктах. Там у нас, на жаль, тут дуже багато таких об'єктів, які засмічують повітря, і не тільки повітря, а і ґрунт. Але от я вважаю, що в Кіровському можна, в Московському можна збирати гриби. Тобто є у нас ліси. Новачкам пан Владислав рекомендує напроситися в компанію досвідчених грибників. Вигляд їстівних та отруйних грибів просто треба вивчити. До слова, у їстівних часом є отруйні двійники, які відрізняються деталями. Треба бути уважними та випадково не покласти отруйний гриб до кошика з їстівними. Це всі гриби потрібно вибросити. Бо вони теж стануть отруйними. Безумовно, безумовно. Ну, я скажу так, якщо дуже багато росте отруйних грибів і поряд з отруйними грибами зустрічаються їстівні, то краще ці їстівні гриби не брати. Бо є така думка, що поряд з отруйними і їстівні можуть теж стати отруйними. Шкода, що не навпаки. Викручувати чи різати ножем? Про це час від часу дискутують грибники. Пан Владислав переконаний, гриби краще викручувати, але ніж можна взяти з собою, щоб обчистити гриб. Коли викручуєш, то весь гриб він попадає в корзинку. А якщо ви його зрізаєте, частина залишається в ґрунті, це по-перше. А по-друге, є така уява, що якщо ви там зрізаєте гриб, то ця ніжка вона загниває і може призвести до загибелі навіть грибниці. Що раніше дістанешся грибних місць, то більше шансів зібрати повні кошики. По нашому приїзду навколо лісу вже стояло кілька десятків автівок. Одразу зрозуміли, що з повними кошиками навряд чи вийдемо. Але дещо знайти все ж таки вдалося. О, це маховік. Це їстівний гриб. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.